Позапланова осінь скасовується до України, повертається тепло. Уже завтра метеорологи прогнозують до 27 градусів тепла і лише на півночі та північному сході триматимуться не вище плюс 22. Короткочасні дощі на заході та півдні країни теж неминучі. Нарешті території переважатиме суха і сонячна погода. Уночі буде доволі прохолодно, не вище за плюс 12, а от у день повітря почне якісно прогріватися. Синоптики обіцяють за кілька днів цілковиті плюс 30, але спека протримається недовго. Загалом синоптики прогнозують мінливу погоду до самого закінчення календарного літа. Станом на 8 серпня в Україні температурний фон 28-32 градуси. Тобто на півдні 32, на півночі до 30 градусів. Це ненадовго. Після цього знову відбудеться зниження, але переважно у північній частині.